Сьогодні до міста Хусти з робочим візитом прибула делегація з Української об'єднаної територіальної громади Київської області. Нагадаємо, що у вересні цього року між Хуською, Васильівською та Українською громадами підписано меморандум про партнерство територіальних громад. В рамках підписаного меморандуму про співпрацю маємо вже таку третю робочу зустріч сьогодні. Наша делегація у складі 18 осіб, в якої війшли старости, депутати і члени виконавчого комітету, мали можливість сьогодні приїхати до вашої громади. Надзвичайно вражені теплим прийомом. Досить така серйозна, я би сказав, делегація з Українки приїхала до нас. Тут у нас є і практично майже все керівництво, і секретар ради, заступники, керівники управлінь, є старости, є окремі депутати ОТГ їхньої, тому у них є багато запитань до нас. Ми би хотіли розповісти про ті досягнення, які ми маємо у нашому місті, у нашій громаді. Відповідно, ми отримаємо інформацію від них, і вони нам розповідять, як у них, які питання краще вирішуються, чим у нас. Наразі обидві громади мають досягнення в різних сферах життєдіяльності суспільства, а в рамках підписаного меморандуму отримали можливість поділитися досвідом та спільно напрацьовувати важливі рішення та способи для покращення життя в їхніх громадах. Якщо буде комунікація, це є розвиток. І для нас, і для вас це найважливіше. Тим паче ми розуміємо, що ми стали об'єднаними територіальними громадами. Перед нами дуже великі виклики. І як у нас є надбання те, що ми маємо повноваження, так і є дуже великі обов'язки, в першу чергу, перед громадою. І тому ми повинні якраз через комунікацію знаходити оті родзинки, оті магнітики, які вже є у вас, щось розповісти те, чому ми вже є сильні за ці 10 місяців, щось вже взяти досвід у вас. Як у вас відбувається освітній процес, як ви переходите на дистанційне навчання, як у вас є розвиток соціальної сфери, як у вас працює центр надання соціальних послуг, як культура, спорт розвивається. Закарпаття і центр, він об'єднується. Може, якраз через таку комунікацію ми будемо одного більше чути і об'єднувати всю Україну. Протягом двох наступних днів гостям демонструватимуть визначні місця сучасної Хущини. А голова міста запевняє, що невдовзі вже закарпатська делегація відвідає новостворену українську громаду. Адже такі зустрічі приносять максимально позитивні результати та зміцнюють дружбу між регіонами. Ми також зберемо нашу делегацію, під'їдемо до них, домовимося про час і місце зустрічі. Ну, я вважаю, що це дуже правильно, це дуже здорово, бо ми маємо порядка 10 міст побратимів за кордоном, а от на Україні якби це ми трошки не допрацювали. Тому зараз є в нас дві міста, з якими ми підписали тристоронню угоду, будемо співпрацювати. Наразі ми бачимо між громадами плідну взаємовигідну співпрацю у таких галузях, як туризм, культура, освіта, екологія та управління місцевим самоврядуванням.